В Україні вшанували пам'ять героїв, загиблих у бою під Крутами. 100 років тому, 29 січня 1918 року, на залізничній станції Крути, за 130 кілометрів від Києва, стався бій між 4-тисячною армією більшовиків і загоном київських студентів, гімназистів та бійців вільного козацтва. Близько 600 воїнів. Ціною свого життя вони зупинили наступ ворога на Київ на 2 дні. У церемонії до 100-річчя історичного бою під Крутами взяв участь президент України. Разом з дружиною Мариною Петро Порошенко поклав квіти до пам'ятного хреста на Аскольдовій могилі.